У Дніпрі відбувся другий всеукраїнський фестиваль «Пісні, народжені в АТО». Цьогоріч фестиваль військових пісень став більш масштабним, ніж у 2016 році. Учасники виступали на сцені із професійним освітленням та якісним звуком. А про атмосферу, що панувала на заході, досягнення та підсумки, будемо говорити детальніше прямо під час ефіру. Сьогодні наші гості – радниця голови Дніпропетровської ОДА Ольга Горб і Сергій Бойко. Він лауреат фестивалю минулого року і соорганізатор малого майданчику цьогорічного фестивалю. Доброго вечора нашим гостям. Ольга, розпочну з питання до вас про особливості цьогорічного фестивалю. Коротко розповідайте, що відзначити. Ну, відзнака цього річного фестивалю в тім, що в нас пройшов фестивальний день, а не фестивальний концерт. І ми розпочали з самого ранку працювати на маленькому майданчику біля музею АТО. Наші гості зі всієї області та із України, тому що в гостей було дуже велика кількість. Це і Луганська область приїжджали, Северодонецька до нас, Ніколаївська область, Запорізька, Харківська. Тобто дуже багато було гостей у цьому році. Першу половину дня ми працювали, як я сказала, біля музею АТО. Потім ми перейшли на великий наш майданчик на гала-концерт у літньому театрі парку Шевченка. І завершили ми наш фестивальний день ще однією розвагою від нашого демобілізованого з Дніпропетровщини. Це відомий діджей Тапольський. Він також виступав на одному з майданчиків нашого фестивалю. Тобто це не просто такий концерт, це, як ви сказали, цілий фестивальний день. Малий майданчик, з організатором якого є ваш колега сьогодні Сергій. Це той самий майданчик біля музею АТО? Так. Так? Тобто ви розпочинали. Розкажіть. Це тепер до мене, так? Так, до вас. Ну, насправді, так, ми запросили всіх своїх минулорічних лауреатів, декого із сміливців, лауреатів тепер уже цього року, і хлопці в якійсь черзі, яку ми там створили, виходили на сцену та грали своїх пісень, ну, майже без обмежень. Ми говорили їм там, скільки можна часу займати, вони самі визначалися і співали своїх пісень, старих і нових. А хто учасники цього року? Ви сказали, гості фестивалю з різних областей. Це були і учасники, чи це тільки гості? Учасники тільки ті, що були в АТО? Чи це були, можливо, інші люди також, які не брали участь? Умовами цьогорічного конкурсу, котрий ми розпочали ще у лютому цього року, було одне таке дуже важливе умови, да, що боєць повинен бути учасником АТО. Усі інші умови в нас були відкриті, не вікова градація, ні це жінка чи чоловік, хоча в нас лауреатами у цьому році стали виключно чоловіки. І в нас присутня була одна жінка на сцені, це волонтер, військовий волонтер Христина. Не так добре співають? Ні, вони добре співають, але на своїх майданчиках і усю відповідальність за події, котрі проходять в нас у зоні АТО, беруть на себе мужні чоловіки. І наші учасники-конкурсанти були зібрані знову ж зі всієї України. Це і Одеська, Харківська, Львівська, Київська, Миколаївська, Житомирська, Дніпропетровська область. Ну, майже усіх перечислила, може когось забула, але учасників було дуже багато зі всієї України. В цьому році ми зробили відбір 15 учасників, заявок у нас було близько 60, але ми хотіли, щоб на сцену вийшли і лауреати минулорічного концерту, і взагалі з великої сцени зазвучало 26 пісень.
це і лауреати 2017 року, лауреати 2016 року, і наші журі, котрі відбирали пісні і працювали з нашими бійцями. У цьому році ми розширили журі, це вже були професіонали, і в нього війшли і представники військового радіо «Армія ФМ», і продюсери радіо «Хіт ФМ», каналу «М2», каналу «2+2». Також в нас були представники від групи «Від Вінта», вони виступали і на сцені, і також вони відбирали хлопців, котрі будуть співати на цій сцені. Ну, питання, Сергію, ви як лауреат минулорічного фестивалю, що скажете, цьогоріч було легше співати, складніше? Якщо можна це назвати змаганням, це змагання ж? Насправді, це змагання, скоріше, самим собою кожного із наших учасників. В цьому році я не виходив на велику сцену, а на майданчику виступав. І вийшло так, що я і відкривав, і закривав цей концерт. Ну, оскільки навколо були друзі, і взагалі дуже тепла атмосфера із тих, хто був, то ніяких труднощів там не було, і не важко було на малому майданчику і всім. А то що журі більш професійне? Журі там ніякого не було, саме головне журі – це аплодисменти наших глядачів, так? А ті, які на великій сцені, там, звичайно, хвилювання зашкалювало, і завжди там у нас є такі хлопці, які уже із того року кожного разу виходить, його ступор буквально б'є. Він бойовий такий, він в атаку ходив, він аеропорт захищав, а тут його переклінює. Але як тільки вийшов на сцену, став до мікрофона, все в порядку пішло. Ну, це вже звички такі бойового виховання, і я думаю, що всі хлопці справились з своїм завданням. Складніше було нашому журі, тому що була дуже велика кількість пісень, і кожна пісня наших конкурсантів – це маленьке життя. Це історія реальних людей у людях, де декількох немає з них, це ісповіді, це розповіді за життя минулоріччя, і це минулоріччя, ось воно тільки було, деякі пісні писалися у 17-му році, тому дуже важко було нашому журі. Кожна пісня, вона переживається по-своєму. І тому у нас деякі наші члени журі казали, мені потрібен час. Потрібен час, тому що відслухати цей матеріал дуже тяжко. Ну, за якими критеріями можна оцінювати? Ну, я ж думаю, не за силою там голосу, да? як чисто співають чи ні. Це зовсім інша тема, це не професійний конкурс. І, я не знаю, за глибиною емоцій. За якими так, критеріями можна оцінювати? Для нас дуже важливо було емоція, суть самого тексту цієї пісні і як вона може колихати серця українців, і не тільки. У цьому році ми змогли, в нас були такі можливості, технічні можливості робити стрім, інтернет-стрім нашого концерту, робити пряме включення військового радіо «Армії ФМ». Ми лунали і у Луганській, і у Донецькій області через радіо, і нас слухали хлопці на передовій. Зворотній зв'язок якийсь був? Так, ми робили включення з Донецької області, з радіо ФМ і з армією ФМ, і хлопці передавали свої вітання нашим конкурсантам і нашим учасникам. А чи дійсно професійне освітлення і звук надали такого особливого якогось колориту цьому фестивалю? Може, Сергій скаже, як ви... Ну, всіх наші побратими відмічають, що звук, хоч і того року ми вважали, що він у нас найкращий. Це не значить, що... Але це надає зручності і комфорту при виконанні, і впевненості в тому, що там десь не захлюпає, в тому, що ти дочується, що гітара не зафонить, там щось не зірветься. Звук був чудовий.
Я взагалі прослухав концерт з останнього ряду, і в мене ніяких зауважень до роботи звукорежисерів і взагалі технічної сторони ніяких немає. Освітлення, ну, воно було вже срежисовано дуже гарно. За кожною піснею стояв якийсь певний відеоряд, і ці прожекторні композиції, вони допомагали сприймати це, визначали якісь дуже важливі місця. Ну, все нормально було. Це вже справжня робота. Ну, для хлопців це важливо, що до них і до їх творчості так відносяться. Ну, до речі, саме з Дніпра і беруть приклад інші області, території. Ми вже багато де побували в Україні, і всі рівняються на те, як проводиться цей фестиваль в Дніпрі, а наша група, яка така створилася вже, концертна група, бо ми вже рік як їздимо по Україні, зрівнюють, да, як воно, порівнюють, як воно буває там десь. От Дніпро поки що найкращий. Я не знаю, що це ми розмовляємо, я бачу вас з гітарою. Давайте послухаємо. Давайте. Фрагмент ваш. Кущ троянди, невинний бутон, на покинутім дальнім подвір'ї бачив, як залишив батальйон. Тут опорник з найкращих та вірних, а попереду наче зима. Невідомо, завмерло і тихо, а попереду жалю нема. Тільки лихо, а попереду жалю нема, а попереду поле і вітер, і гібридна нікчемна війна робить лютий, холодний свій вибір. Та троянда піднялась в десант, і подвір'я зараз ще в пісках. Тут не до зробленої кроку назад, а обличчя всі на обелісках, бо троянди – то символ життя. Перед мармуром, чорним гранітом, чарівні посланці майбуття, перемоги світла у світі, біла квітка – ознака душі. Хоч які б не були вони різні, білий квітка, то вірність мужів своїм любим, коханим вітчизні. Дякую вам, дуже чуттєво звучить у нашій студії. Я можу тільки уявити, як це на сцені звучить. Я, до речі, чула одну з ваших пісень на пам'ятному вечорі у Саші Чернікова. Ну, хотілося плакати, чесно. Дякую за ваше виконання. Ну що, враження дуже гарні. Наступного року готуєтеся? На жаль, не маємо дуже багато часу в ефірі. Готові до наступного року? Маєте якісь вже плани? Уся команда Валентини Різніченка живе цим проєктом. І зараз ми вже працюємо над подальшенням цього проєкту. У нас немає часу на зупинку. До кінця цього літа ми повинні випустити другу платівку, нову платівку з концертом «Пісні народжені в АТО-2».
і ми розглядаємо знову ж робити гала-концерт з презентацією нашого диску. Ну і ми вже закладуємо фундамент на проведення фестивалю 2018 року. Ми вже провели робочі збори по проведенню цього фестивалю, роздивилися, які в нас були помилки, як можна буде покращити фестиваль у наступному році. Тому роботи буде дуже багато, і ми будемо знову звертатися до волонтерів, бійців, писати нові пісні, включатися до проєкту, приєднуватись. І нам дуже би хотілося, щоб і у цьому році ми змогли їздити по Україні, популяризувати пісні АТО, тому що це вже закладена нова культура в Україні, іменно музична культура, пісенна, і це вже входить в таку історичну ланку, і ми її повинні далі розвивати. Ну, я бажаю, щоб наступний конкурс наступного року відбувся вже у мирній Україні. Ми так дуже цього хочемо. Дякую вам за участь і дякую за те, що робите. І вам дякую.